Прямое вітання в студії Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. 6 тижнів без газопостачання. Мешканці будинку, що у провулку Спортивний 1А, продовжують боротьбу за блакитне паливо. Через пошкодження газопроводу третю добу у 7 селах Полтавського району немає газу. Учні школи Паросток відвідали Полтава-водоканал. 6 тижнів без газопостачання. Мешканці будинку за адресою провулок Спортивний 1А й досі чекають. Купа відписок, зустрічей та обіцянок, а газопостачання й досі не повернули. АТ «Полтавагаз» розглянуло наш інформаційний запит і надіслало відповідь. Що пишуть газовики та яка реакція людей – далі у сюжеті. Ми отримали відповідь на наші питання у письмовій формі. Тому з листом поїхали до людей. Як зазначають мешканці будинку, за адресою провулок Спортивний 1А, на їх запит реакції не отримали й досі. Тож з уважністю читають наш лист. Проводилися ремонтні роботи на газопроводі середнього тиску до ГРП з тимчасовим припиненням газопостачання. Про це повідомляли в офіційних листах. Всі об'єкти газопостачання перед їх підключенням до діючих газопроводів, а також після ремонту підлягають зовнішньому огляду і опресуванню повітрям. Пуск газу в газопровід без його зовнішнього огляду та контрольного опресовування не допускається. Відновлення подачі газу відбудеться за умов дотримання правил безпеки та наданню доступу до приміщень, де знаходяться газові мережі та прилади. З 25 июля у нас ситуація ніяк не змінилась. Газу як не було, так і нема. Тепер вони балакають, Самсонов, що немає допуска до кожної квартири. Значить, їхні люди вже не працюють неділі 3. Їх немає. Раніше вони сиділи у нас тут за столами, але вони в усі квартири і не піднімались. Весь цей час люди не сиділи, а оббивали пороги інстанцій. Встигли заручитися підтримкою народного депутата Верховної Ради від їх округу, який в свою чергу написав звернення до Генерального прокурора України, голові Антимонопольного комітету та голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Але результату поки що немає. Я був позавчора із Олександром Сергійовичем Шамотою, зустрічався по цьому газу. Ну що, він каже, обіцяють вони, що якщо підписи соберуть люди, підписи вже зібрані, договори вже заключені. Це коли буде газ у людей? Більше місяця немає газу, ви розумієте, це таке найгірше питання. Мешканка будинку додає, щоразу з'являється щось нове у газовиків. Як сказав пан Самсонов, що умови змінилися, були це раніше умови, тепер, так, тепер умови змінилися, треба підписувати протокол. Протокол ми почали підписувати, тоді зупинилися, тому що ми не знаємо, що слідує за цим протоколом. Завтра він прийде з іншим протоколом, скаже, що умови змінилися, давайте підписуйте інші умови. І підписуючи цей протокол, ми не знаємо, що нас чекає далі. Адвокат же говорить, що якщо єдина проблема – це вільний доступ до квартир жителів, то вони мають зробити наступне. Всі мешканці там за підписом своєї голови, яка на громадських засадах, направлять лист в ПАТ «Полтавагаз» про те, що вони визначили всі конкретну дату, коли вони зможуть допустити працівників «Полтавагаз», і направити рекомендованим листом вказану організацію. І потім уже чекати відповіді, тому що, ну, виходячи з відповіді, проблем немає, але потрібен час. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Сьогодні почали ремонт пошкодженого газопроводу, що біля села Мильці Полтавського району. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту Віктор Стеблянко. Коли планують завершити ремонт та відновити газопостачання, речниця «Полтавагазу» Надія Стокротян не повідомила. Нагадаємо, газопровід пошкодили 2 вересня. Через це у 7 сіл Полтавського району відключили газ. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Це село Мильці Полтавського району. Місцева жителька Наталія Коробкіна каже, третю добу у її будинку немає газопостачання. Ввечері 2 вересня не стало газу. Це виникла велика проблема. Ми держимо невелике господарство. Нема не тільки собі, а й курів нема на чому зварити. Прийшлося різко їхати в город і купувати електроплитку, щоб хоч можна було зварити, ну, хоч елементарну їжу. Близько 17:45 2 вересня по трасі Київ-Харків
під час ремонту цієї траси будівельною компанією біля повороту на селище Мельці був пошкоджений газопровод високого тиску діаметром 500 мм. Начальник обласного управління з питань цивільного захисту Віктор Стеблянко розповідає, через пошкодження труби газ відключили у 7 селах Полтавського району. Це Мильці, Буланове, Івашки, Великі та Малі Тростянці, Пожарна Балка та Верхня Вільшанка. Без газопостачання залишилось близько 1500 домівок, тобто споживачів. Це місце, поруч з яким пошкодили газопровід. Нині тут ремонт. Його почали сьогодні о 8 ранку, каже Віктор Стеблянко. Швидше зробити цю роботу з ліквідації неможливо було. Поки весь газ не буде стравлений з цієї труби, поки загазованість буде повністю відсутня, вогняні роботи, тобто газозварювальні, проводити неможливо. По телефону речниця підприємства «Полтавагаз» Надія Стокротян розповіла, газопостачання відновлять після завершення ремонтних робіт. Коли ці роботи планують завершити, Надія Стокротян не повідомила. На даному об'єкті сьогодні проводилися зварювальні роботи. Газопостачання планується відновити по закінченню цих робіт. Щоб дізнатися назву приватного підприємства, яке ремонтувало дорогу і пошкодило газопровід, ми звернулися до обласної служби автомобільних доріг. Заступник начальника Анатолій М'якохліб розповів, підприємство невідомо, яка фірма пошкодила газопровід. Заступник начальника пояснив, на ремонт цієї ділянки траси Київ-Харків приватні фірми заключають договори з Державним агентством автомобільних доріг, а не з обласною службою. Ольга Гриненко, Сергій Глоба, Станіслав Шиян, телеканал «Центральний». Полтава стане смарт-містом. У Полтавській міській раді пройшло перше засідання робочої групи, яка займатиметься розробкою концепції «Полтава смарт-сіті». Ідея смарт-сіті полягає в тому, щоб завдяки збору та обробці великої кількості даних в режимі реального часу інфраструктура та ресурси міста використовувались максимально ефективно. Деталі у сюжеті. У Полтавській міській раді цього дня зібрались представники місцевої влади, бізнесу, громадських організацій та ініціативні полтавці. У межах першого засідання вони обговорили функціонування робочої групи, вирішили організаційні питання, окреслили майбутній план дій та внесли свої пропозиції щодо майбутньої екосистеми Smart City. Це інформаційна система, яка має на меті об'єднати бізнес, владу та жителів міста. Якраз сьогодні наша робоча група це якраз ці цільові групи, всі три, яка має на меті їх об'єднати, щоб побудувати систему управління містом з використанням інноваційних інструментів, щоб управляти даними з використанням новітніх систем, щоб працювали IT-сервіси, щоб можна було отримати адміністративні послуги онлайн, щоб можна було онлайн залишити повідомлення про певну проблему, наприклад, тече криша або там якась інша ситуація. На практиці це веб-портал і додаток для мобільних пристроїв. Кожен житель має свій персональний кабінет, через який можна взаємодіяти з міськими службами. Наприклад, онлайн записатися на прийом до лікаря, отримати послугу, відслідкувати, через який час на зупинку приїде міський транспорт, залишити повідомлення на карті проблем міста та відслідкувати його вирішення, заплатити комунальні послуги тощо. Ми сподіваємося, що нам вдасться, і депутати нас підтримують, нам вдасться реалізувати цю таку амбітну ідею. Я переконаний, що ми її реалізуємо. Саму концепцію екосистеми Smart City робоча група має сформувати до 31 жовтня. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». Полтавська вода – одна з найкращих у світі. Це стверджують працівники водоканалу дітям під час екскурсії. Провели її для учнів школи «Паросток». Школярі побачили увесь процес видобування, збереження та подачі води у місто. Була там і Марина Покшина. Спершу дітей ведуть у машинний зал насосної станції другого підйому. Учням показують агрегати, пояснюють, як вони працюють, розповідають, як вода проходить непростий шлях та потрапляє до будинків полтавців. Майстер водозабору Олександра Мастюк пояснює, на ній обладнання не зупиняється ні на хвилину. Якщо вдруг потух екран, машиніст підходить до цієї ж лінійки, і ця лінійка показує, скільки в метрах там води в наших резервуарах. Кожну годину вона записує цей показник, кожну годину вона передає диспетчеру. Без команди диспетчера вона не буде ні зупиняти насос, ні пускати насос, тільки по команді диспетчера.
Йдемо далі у диспетчерську. Тут у кабінеті спеціаліст стежить, скільки в резервуарах чистої води, як вона звідти потрапляє в кожний район і скільки її використовується. Андрій Заболотніков – учень 11 класу. Зізнається, давно задумується, які структури для життя населення найважливіші. Сьогодні ж про водоканал дізнався багато. Тепер хлопець переконаний – підприємство – одне з найнеобхідніших. Виявляється, що це настільки розвинена структура, настільки велика, потужна і надзвичайно важлива організація, від якої дійсно залежить і добробут, і життя в нашому місті. Диспетчерська ділиця Анастасія Артюх її вразила найбільше. Розповідає, завдяки екскурсії зрозуміла, наскільки важливе це підприємство для міста та всієї області. Тому що бачиш, наскільки важлива ця робота, бачиш, наскільки вона багатоструктурна, можна побачити, що ті люди, які працюють на водоканалі, вони мають працювати 24 години на добу, і це набагато складніше, ніж деякі інші професії. Мені дуже сподобалося, як можна змінювати напір води, для чого він змінюється. Олександра Мистюк розповідає, діти різного віку часто приходять на екскурсію до них. Проте зацікавлює майже всіх саме робота насосів. Потужність насосів, розмір насосів, а що буде, якщо виключить електроенергію, а чи можна заглянути в ваш резервуар чистої води. І їм настільки вони різноманітні і питання в них дуже цікаві. Діти зізнаються, екскурсія виявилася цікавішою, ніж вони очікували. А працівники Полтававодоканалу вважають, таким чином виховують відповідальних споживачів, а можливо і майбутніх працівників. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». П'ятого вересня виповнюється рівно 50 років з дня відкриття у Полтаві меморіального комплексу садиби основоположника нової української мови та літератури Івана Котляревського. Садибу поета відновили у 1969 році, що був проголошеним ЮНЕСКО саме роком Котляревського та з нагоди 200-річного ювілею нашого видатного земляка. Затишний меморіальний комплекс у самому серці міста Наворсклі відновили за акварельним ескізом Тараса Шевченка. Зараз він складається з батьківської хати поета, повітки, комори і колодязя журавля. А тоді, на початку 1969 року, у Полтаві збереглася стара дідівська хата Івана Петровича, яка була перепланована, був змінений, зокрема, й дах. Але стіни власники не чіпали. Тож провідні етнографи-археологи, ретельно дослідивши фундамент будівлі, вирішили відновити садибу так, як вона виглядала у 18 столітті. За 4 місяці з травня по серпень збудували власне хату за тими традиціями українського будування, як це робили наші предки, без жодного цвяху. Вмонтували в хату простінок стіни старої, збереженої дідівської хати. Ну і найбільшою, найціннішою реліквією нашого музею це є потолочна балка, той сволок, на якому кирилицею зазначено: «Создайся дом сій во ім'я Отца і Сина, і Духа Святого, августа місяця першого дня 1705 року». Саме цей автентичний сволок можна побачити в кабінеті господаря під самою стелею. Пам'ятає потолочна балка цей сволок голос Івана Петровича Котляревського, який він подав Богу 9 вересня 1769 року. На цьому письмовому столі зберігаються рукописи Івана Петровича Котляревського. Тут можна побачити й цікавий портрет Котляревського в чині військового капітана. Є столик з його нагородами та унікальний примірник Енеїди з особистим автографом поета. Гордістю музею є й особисті меблі родини Котляревських. Їх подарувала на відкриття садиби одна з полтавських родин. Перед вами постають ломберний столик, комод, люстерко. Саме цими речами користувався і сам Іван Петрович. Тож зараз будинок поета – це типова українська хата 18 століття з робочим кабінетом, вітальною, світлицею, почувальною та кухнею. Тут народився основоположник сучасної української мови. Тут він прожив усе своє життя. Тут була створена славнозвісна Енеїда, п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».
У селі Лисівка Гадяцького району відкрився музей українського побуту. За кількістю експонатів він перевищує навіть міські музеї. Тут зберігаються витвори народного мистецтва. Рушники, одяг, прикраси, елементи декору. Всі вони подаровані жителями самого села Лисівки та гадячанами. Всі експонати цього музею є цінними та унікальними. Є і особливий – дзеркало Олени Пчілки, яке колись було окрасою садиби у Зеленому гаю. Декілька років назад у нас зібрався жіночий колектив, який просто зібралися проводити свій разом досуг. Ми проводили екскурсії, поїхали в село Велика Обухівка Миргородського району. Там у нас є дуже гарний краєзнавчий музей. Побули, подивилися, нам сподобалося. Коли приїхали назад, то а чого у них є, а в нас немає. У нас теж люди були, працювали, трудящі, гарні, багато нагороджені державними були нагородами. Це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Не перемикайте, далі рубрика «Актуально».